Show me the money. Покажи мені гроші. Nice lady out. Ми приготували цю сторінь з поверу. 把钱拿出来. 把钱拿出来. Покажи мені новац. Покаж ми пенізе. Miss my ping. Найтаге мулле раха. Найтам мінуле рахат. Montre-moi l'argent. Zeigen Sie mir das Geld. Викси му та хримата. Покаж мі пеньонзе. Miss my pengina. Паради маляуду. То не пояча. Ватасі ні окане о місете. Мострар міль денаро. Тунджукан уангня. Синте ні ер пенінкана. Мутаж мегнеке мо пінз. Мучі дандикай. Мостри мю джинєйру. Арата мі бані. Покажи мені деньги. Покажи мі новац. Укаж мі пеньязе. Мостраме ел динеро. Саме пеньяна. Бона пари гюстаж. Чотой сэмтиен.